На черговій сесії міської ради людно. Жителі міста прийшли до депутатів з різними проблемами. Багато жителів обласного центру нарікають на діряві дахи. Ми зверталися неодноразово про допомогу виділення коштів для даху. Він у нас дуже в аварійному стані. Він просто зиму не переживе. Фінансування беремо на себе. Будинок Заньковецька, 17. Розумієте? Я ми вас просимо бачу. Всі кошти. Я зрозумів. Хоча б на співфінансування, що ми заплатимо за всі. Добре, дякую. Будинок так. Дуже в критичному стані. До 6-го поверху, якщо хтось сумнівається, будь-кого запрошую. До 6-го поверху, після кожного дождя, люди живуть стазіком. Будь-кого з депутатів запрошую подивитися. 6-й поверх, повністю в кожній квартирі є тазик, коли йде дощ. Я не знаю, як там людям удається жити. Міський голова наголошує, що на всі роботи необхідно фінансування, якого на всі об'єкти не вистачає. За 3 роки відремонтували 105 покрівель. Інші жителі Ужгорода скаржаться, що дороги на їхніх вулицях жахливі. Дорога в такому стані, що таксі навіть не заїжджають, і перевізники беруть більші кошти за перевезення. Вона завантажена фурами, де ми зверталися із проблемою, що склад руйнує асфальт. Там відсутні. Взимку перекидалися машини, ми вам показували фото. Ви казали, що вирішите це питання. От пані Анжеліка просить вирішити проблему маршрутного сполучення між вулицею Загорською та площею Петефі. Тут є чимало шкіл, до яких дітям важко доїжджати. Вже навіть ми записали маршрут, коректування його, години навіть. Значить, просили, щоб його виділили. Тому що дійсно є нагальна проблема. Встановити в Ужгороді пам'ятник загиблим військовикам звертається до міського голови мама одного з полеглих героїв. Жінка каже, що під час обговорення вигляду меморіалу, який вже є на пагорбі Слави, вони не брали участь, а його виглядом незадоволені. Поставили там бабу, якусь саму настоящу бабу. Я не знаю, де ви її відкопали. І яке вона відношення має до загиблих атошників. Ми звертаємося до вас з великим проханням поставте загиблим хлопцям достойний пам'ятник. За словами депутата Сергія Фрінта, про встановлення ще одного монументу подали петицію, яка зібрала достатню кількість голосів. Нині на сесії міському голові передали всі необхідні документи. Досі її не розглядали через відмовки, наприклад, серед яких і твердження, що пам'ятник уже є. Але депутати таки підтримали петицію. Сергій Фрінт додає, рідні загиблих готові розглянути варіанти місця встановлення нового меморіалу та мають конкретні ідеї щодо вигляду монументу. Бачення жінок або членів родини, сімей загиблих воїнів. Це має бути якийсь постамент, це просто пропозиція, яку ми зробили, це має бути постамент, на якому будуть викарбовані фамілії, можливо, портрети, і пропозиція, дата народження, дата загибелі воїнів. Чи буде так виглядати пам'ятник, будуть розглядати на зустрічі з фахівцями, істориками, художниками. Проект має пройти загальне обговорення. Тепер будемо вже на науково-художню раді розглядати. У нас є пам'ятник на алеї на Кальварії, на алеї Слави. Ну не влаштовує. Я прекрасно розумію. Ну матерів кожної своє якесь естетичне бачення, художнє бачення. Це потрібно ті всі думки узагальнити, вийти на одне спільне рішення, яке влаштує всіх. Також у місті є кілька шкіл, де учні змушені ходити на вулицю до туалету. Тому сьогодні депутати підтримали рішення виділити гроші, щоб встановити внутрішні вбиральні. Підтримали і петицію про заборону цирку з тваринами. А кращі спортсмени міста, що приїхали додому зі змагань з перемогами, отримали грамоти, а згодом і грошові винагороди.